Всім здравствуйте! Пламенний привет, теплый такий гарячий. Вам передаємо с юга України. чуєте як перекукурікуються петушки з утра? Ну, не втрат, вже 10 разів дня. Сусіді один, другий, третій. У них така перекличка у петухов. Если прислушаться, убрать посторонние такие ну, звуки, а именно слушать, как перекукурику петухи. <су> это такие интересные, напоминаю, такий сельский, ну, обстановку сельскую. Но я проживаю на окраине города. Приветствую своих постоянных зрителей. Также, возможно, у нас и новенькие зрители заинтересуются информацией сегодняшней. Ребята, я птицевод перепиловод, перепилоцветного мясного і білого фараона, в народі говориться альбінос тихаський, тихасі, це білий боб, білий мясний і так далі. Ну, і у нас є дві лінії в господарстві. На сьогоднішнє время це іюль 2022 року. -го От снимаю відео і тоже ну б до касати якоїй сфері Больше части для курей. Но если у вас такая ситуация сложилась, и у перепилов, там трошки решается проблема по-другому. К коллегам моим птицеводам обращайте сейчас же на данный момент, его, конечно, постоянно надо руку на пульсе, но обращайте в данный момент на то, чтобы у ваших курей, у вашего молодняка цыплят, сейчас ну, время, когда есть моль. Моль, кровапіці, блохи, кліщі. По-разному -на по називають, хто говорить, блохи, хто говорить, кліщ кров'яний. У, у нас в лексиконі ну, бабушка моя лично говорила, моль, курина, моль. Не доводить до того, щоб вона ця моль була на курях. Є відео у мене на каналі. Я показувала пло на сісти, я зиму цілу показувала о том, в якому поміщенні у нас курей. І на протяжении навіть глубокої зими холодної ми боролись з тим, щоб в курятнику не було у курей моль. Курятник не отаплювається, поміщення, яке було построєно в... после Великої Отечественной війни. І мої постійні зрители уже розуміють, в чем дело. Таку от процедуру я делала з тими двома от деревами. Вдалі є. Справа там вишня і слева черешня. Обірвав ягоду, зрізав ненужні ветки крупні. Все це все, ну, скинулось от сюди ближе до компостної кучі, підсохло, зажгли і додавали куди цю залу. Курям в курятник на пол, підсипали з пудри, Ектасан і внесла, я розказувала буквально вчора, що підкормку зробила там перцю, перець болгарський. І так же як Моя бабуся сажала морковку, то вона завжди в лунку сипала попіл золу. золу. Ну, раніше в плитках втопилася і це вона все збирала в казанах, ну в любой, там, навіть в мішку де в сухому місці і Е Уже при посадке морковки вносила попіл. Ну, если и его і багато, потому що печка постоянно топиться, то можна було розбрасывать на том участке, де на будущий год ну, планировалось посадить той или иной или корнеплоды и так далее. Значит, дивимося сюда внимательно. Тут ми бачимо оберкосу. Це рання оберкоса, я її взагалі, планувала геть зрізати і убрати. Вона ну, нічого з неї готувати не можна. Я то сушу сухофрукту суш, сушить. Вона, виходить, шкурка і м'якоті немає. Є м'ять на тому дереві на краснащочці оберкосі. От в неї м'ясиста хороша плотна. Е, самий плот. е, цю оберкосу я планувала по, по, Просто обрати під корінь і убрала більш такі ветки, а вона тут сильно загущена була. От. А потім мене, знаєте, що осінило, ребята, як стала назрівати ці аберкоса. Мене осінило то, що я можу от взяти отводки і перекинути сюди на цю аберкосу. І в мене буде, як би казати, ну, прищібнуть і буде геть зовсім другий. Сорт, щоб не шукати нового дерева, так як зараз краснащочки не знайти. Вона, мабуть, не в спросі, всі на ось этот, ну, новенький йдуть, на різні гібриди. Красна можна і не знайти. Я пробувала аберкоси, от мого сусіда, в дальнього сусіда мама приносила, мама там від своїх сусідів приносила мені пробувала я аберкосу. Вона туди, наче як оця середньопізня пізня совєтська аберкоса. Але вона зовсім не та. От красна щочку, якщо я її сушу і потім от сухеньку от їсиш, в неї таке послівкусіє, от іменно те, що у бабки мої було два дерева, іменно от та беркоса. От, слава Богу, що у мене ця красна щечка є. Ті беркоси, які от мама мені приносила, і от сусіда є, і в дальнього сусіда пробувала беркосу. Так як у них вони падають, а я їх забираю і вони падають їм не потрібно, вони сорвали, скільки на, там, на варення, на компоти, а більше їм не треба. Те, що падає, я забираю сушу. Трошки інакше, послі вкусі. Так, давайте повернемося до того, що ці вєтки, які ми обпиляли, син мені обрубав відки і грубі доски а, підуть у нас. Ну, будемо чи коптити, чи що там вони понадобляться. Тобто уже як коптити, під коптілку підпалювати. І зараз остаються ось такі от ветки. Вот такі вот ветки. Тут теж є ще грубіший, грубіша ветка. Ну і далі йде мелка. Ну і де грубі ветка, я її обрубала. Вот. Я її, извиняюсь, не видно, тому що в мене монітор зараз просто чорний цвічує сонце. Значить, дивимося. Ось от такі от мелкі, тонкі, ну можна сказати середні, які несуть на собі веточку, от порівняння з моїм пальцем. Я їх оставляю, теж порубаються і будуть як на розтопку під коптівку. А оці от, от мелки саме листя і самі веточки, це все зжигається. Значить, дивимося сюда. Це у нас получиться не зола, потому що є зольна підкормка і є э, пепел. Там трошки в них уже хімічний состав другий. І получається, підкормка трошки буде різницю мати. Де можна сделать таку настойку і нанести на листя. Вот. Ну і конечно, можна в почву. Там пропорція уже внесення совсем буде друга. Тут полено, воно не удержалося. Костя рубав, розрубалась я полена. той тобто, пеньок. Ще як у нас колода? У нас говорять колода, от така. Пишіть в коментарях, як у ваших странах називають. Хто піньок, хто колода, у нас говорять колода, говорю на нескольких таких лексиконах, тому що у нас взагалі їх України. свій суржик, свій лексикон. Хтось може зрозуміти, навіть люди з Полтавщини вони можуть не зрозуміти те, що я говорю, а деякі такі лексикон, слова я не можу зрозуміти. Ну, Примірно, як іде річ, о чому ти розумієш, що воно значить. Вот. Значить, що у нас ще тут згоріло? У нас ще тут згоріло. Е, підрізали. Вєтки, які от плодоносили малини. От сюди я їх сожгла. Нам не треба розсадника, щоб було розсадника болячек. І тут сожгла ветки чорної смородини. І зажгла, а, корінь. Корінь чорної смородини. От тут все воно згоріло. Зараз пішла я трошки на господарство. там походила, поки було перевірити, чи птиці є вода. І во дворі у мене стався, ну, чувствую такий аромат. Просто знаєте, як воно. чути, зараз встану в холодочок. чути аромат, от як бабушки Олі моїй. Ми приїжджали до них в село і була в них така кабиця. Ну, говорить кабиця, а взагалі то печка на дворі также же ставляна зверху також само, е, железне такі, для И І отут такий невеличкий демарик зроблений. От у бабки моєї була така кабиця. Ну, це, мабуть, я ще в школу може, може, перший клас пішла, але ще в школу добре. Не пам'ятаю, щоб такої я вже взросла була, мала була. І Приїжджали до бабки і вона варила їсти літом на тій кабиці. Бо на печі варить, в літній кухні в неї було б жарко. Ну, Піч вона теж протаплювала, тому що хліб пекла. І пі... на печі вона сушила, ну, досушувала. І Оберкоси сушила, вишні сушила, виноград по осені Бабушка теж сушила виноград. А ні, то вони на горіщі вистеляли. Хати були камишові, і на криші вистеляли виноград, теж сушили всю зиму. В зимою він такий був більш як в'яльоний, його можна було гарячою водою водозалять, такий теплий, Він розбух, і навіть дітлоркамій. В 95-му році він теж так робив в залі на полу всю зиму. І можна було водою водозалять і виноград потім їсти. Виноград був такий, як Ізабелла, Лідія. зараз, мабуть, таких сортов люди вже і навіть не знають вкуса його. Ну і давайте подытожим те, о чому сьогодні річ. Ребята, розсматривайте, дивіться, який варіант. Вот і ви присядьте і послушайте. Значить, ось вот ці вот ветки можна було б їх оставити, ну, навіть на дереві. Да? По дереві, на дереві додаткова робота є осінню, яку убирати це на осінню на участі, до дерева руки не доходять, якщо огород великий. І якщо ще й на роботі, ілі є додатнікісне господарстві на Е-е, дерево, конечно, надо весною. Ну, весною це десь кінець февраля, це вже не весна, це зима. Кінець марта, кінець марта після водохреща, О, там дивиться по погоді, по луні різати і в февралі різати. А взагалі, я так от наблюдаю по своїй роботі його краще, знаєте як? От убрав урожай, наприклад, вишні, і якась така основна ветка, яка не нужна її убрати, Зачем її? І якась больна ветка, або якась там тріснула, або повріження кори. І вона буде затінять там посажена приблизно якась растітельна сіль клубнікля ілі маліна. Ну вона вам буде притіняти. лучше її зрізати, коли ви убрали ягоду. І осінню. осінню теж, коли йдуть роботи по огороду, земля ще така суха, тверда, необработана, краще убрать теж, такі більш несущі, які ви бачите, коли убрали урожай, що їх краще убрати. Уберіть осінню. А от весною, коли м'яка земля, пушиста, сніг, болота, і оце йорзать і упресовувати цю землю, її нежелательно. Нежелательно. Так що весною може десь чуть, -чуть там раз-раз раз пройшовся, десь підмерзла в'єточка убрати десь от туди лучше. І эти ветки, які залишаються от в моєму варіанті, да, я обрізала, вони залишаються. Куди їх діти? Е, ну, як говорять, віддай сусіддям. Сусіддям воно не треба. У моїх сусідів, лично у моїх сусідів, у них пальці вієрівці. І їм такі от ветки дрова їм не потрібні. Понімаєте, е, куди йдіть? У мене нема пічного отоплення, но мені надо зала, і мені надо пепел. мені надо пепел, зала як. Підкормку зробити для растительності. І в цей момент, коли сильна жара, то есть дощ, жара дощ, жара дуже швидко починає лупитися ця моль. Вона є в почві, Даже от кошки, собаки, вони теж блохи де набираються, обкачався об землю, вони теж в землі починають. От хочу сказати, що всі грибки, вся все глисти, Воно є на поверхності на землі, Держиться там за листочки, за землю, розкавиря, і воно все виходить внаружу. Є флага, благоприятна середа, потім сонце, все це починає тріскатися. Ви обращайте увагу, що от в августі сильно собаки кидають блохи, там в іюлі собаки, це і коти, і так далі. Животні, птиця і кури. Ви можете бути зайняті віддихом, поїхати на море туди-сюди, а за курей ви своїх забулися. Понимаете? А це час моль, вона з яйця лупиться, і через 10 днів вже взросла моль, яка готова вже кров пити ваших курей. Я ставлю ссылочку в описані. Ну, буквально я вчора теж обжигала сарай, там курятник, куряти дезінфекцію, і вот. мені треба. Зола і пепел. Що я буду делать? Зараз догорить. І я допалювані от от ветки. Ну, аромат, я хочу вам сказати, давно такого аромату не чула. Тут смородина, да, коріння малина, і цей пеньок, а пеньок, я не пам'ятаю, з якого дерева тож, ну з наших фруктових дерев. І це все горить. І такі приє... от, напоминаю мені. Прям понімаєте, є оце у нас в голові пам'ять, флешка пам'яті. Да? І воно як в детстві, воно як зашло, так воно і відбується. Тобто дуже приємно пахне. Нема такого постороннього неприятного запаха. Прям древ'ясна кора, Ну, може, даже оберкоса видає отакий от е, запах. Оце. Як, знаєте, як піп прийде, і кадилом там калація, і ладаном і тим. От, тож, мені лічно, хоч я атеїст, але ладан, я бажаю запах ладана, Я б його не знаю. Мені він дуже приємний цей ладан. А так само і ці ветки таберкоси дуже приємно пахнуть. Так що, і... Ми робимо, як в круговорот в природі да? от, як в круговорот в природі, і так прислушуватися до, до всього, а не так. А, оберкосу зібрав, ну пускай там потім. А воно набігає і буде робота, буде весною робота. І весною потолочиться в мене участок, де я буду сильно там ходити, тому що за зиму мороз він розпушує більше, розриває і. як його... Сніг, там, дощ, мороз, і земля діляється більшнавічна. І якщо її в такому стані більше ходити, толачитися топтатися, ну треба вибирати погоду. Надо, коли є мороз, морозна земля, тоді можна але Якщо мороз, не дуже хочеться йти на город, а тут северна частина, не хочеться йти, тебе обдуває. ну ну якийсь там там то можна походити ну, а Повністю сад різати весною дуже трудновато. Вот. І навіть якщо вітки залишаються, зібрали ягоди, де не потрібні вітки обрізали. І вот, навіть залишаються ці вітки, вони займають місто. Оця компостна куча буде перебиратися, вона буде відноситися на участие і буде ударитися. Тобто ці ветки я їх буду вирощувати з одного місця на інше місце, з одного місця на інше, вони мені не нужны. Але на даний момент, іюль, коли надо помощь підкормки овощей. От, корнеплодов, нам треба, де взяти підкормку. На цей момент мені треба ця підкормка і вона є. На цей момент, коли у курятнику моль і треба обернути курей, тоже оця золь, моль, вона не любить золу, вона кислотність така є. Плюс я мішаю золу. Зараз я це все замочу водою, воно буде мокра. І перемішаю з піском. Пісок, що є, перемішали, туди додали пудру, ектасан і ставте там такі можна обгородочки, У мене є таке корице дітське, а можна навіть де, де вони більше кури полюбляють. У вас знаходиться, наприклад, там чи під деревом, десь під курятничком. В них є таке любиме місце, де вони сидять там більше капашаться, навіть в землі. Отак вони капашаться. От, і насипати туди. І обробити курятник. Можете там ветпрепаратами, можете там, ну, я обичаю агньово обжигаю, от, і до тої і пісок і зола додаю пудру ектасан. Все, вони бультихаються там, тобто вони як купаються, і аромат набирає їхні пірічки кожиця, набирає цього аромата, от як ви покупалися там, там себе, щоб потом не ваняли. От, так само і це і птиця. І все. А моль, навіть якщо в курятнику вона десь осталась, ви не додивились, вона не може приклеїтися до вашої куриці, тому що курица пахне ектасаном. Є в ампулах кактасан, можна розводити, кропити, купати, але це знаєте і сам більше будеш купаний, ніж та куриця. І це час займає. Так, насипав от, і вони собі купаються, все, моль. Нема де її крові пить, понімаєте? І вона не буде з такою інтенсивністю розплодюватися, якщо навіть десь одна останеться. Тому що останеться одна, ви знаєте, це так само, як паразит, як миші, як блохи. Воно дуже швидко розпороситься. Хоч одна залишилася блоха і все, через 10 днів буде там їх три тисячі. Загуглить треба, по-моєму, дуже багато. Очень много, такі паразитарні, вони в природі, щоб не вимирати, то в них плодоноси... плодон... плодоношення ну, то еволюція така, що вони більше розпространяються. Природа вона не дура, вона сохраняє совсем ну, то есть максимально все, вона зберігає і нас, людей. Ми повинні прислухатися до рітму прислушуватися, придивлятися, аналізувати і ми будемо жити в ритмах природи. Значить, ви мене зрозуміли. Якщо хто не зрозумів, можете переслушати. Я думаю, я доступно вам сказала, як всі функції задіяні: дерево, обрізка дерев, вітки залишаються, коли добре, щоб собі не доповняти роботу, вона залишається. Але підводимо підводим нам треба на цей момент пепел зала. Вот. И нам надо э, курим в чем купаться. Можно, конечно, финансы потратить. Есть доступ финансы. Можете ветпрепаратами это все сделать и не заниматься ничем. Знаешь, давайте еще такие вопросы. Вопрос у вас возникнет, если вы захочете там курку резать, а она у вас, например, грязна, да? Грязная, в залив, вот, в кожица сама грязная. Э, значит, берете курицу, попатрали, сняли с нее и перо. Потом опускаете ее в холодную воду. В холодную воду она остыла чуть-чуть. І берете таку кашицю: сода і суха горчиця, Це все перемішуєте, просто в водички влажненькій. Цю курицю з холодної води достаєте і ділаєте її скарбірування. Потім можете так само зробити дві куриці. Одна хай залишиться зарізана, яка була, а одну зробите скрабірвання. І ви подивіться. Ем, і навіть як будете робити скраб, от на куриці, от така от, як пленочка, пленочка тоненька, як ви, наприклад, на морі загорали і трошки обгоріли, потім з вас, злаз... з вас як говориться, облущуєтесь, шкура злазить. от Отака сама пльоночка злазить із цієї куриці, де іменно була ця зола, і, і ну, там, пудра, сан, грязь, пиль, ну кури, вони ж все одно вмить треба обов'язково. Сілали скрабірування, вона чистенька. Чистіша. І куриця жирна, вкусненька. Оставлю ссылочку в описанні подивіться, як я ділаю вскритє розпотрошення куриці. Дуже швидко, 3 хвилини, куриця чистенька. Оставлю ссылочку в описанні, тому що це вам і Вот, Що я ще хотіла сказати? А, задавали мені такий випрос. За 20 вопрос. Не вредно ли для курицы, так как вона накупаете, вона ж там клювом клюво, наклюете на вот этой пудре ктосан. Немного не, не отравиться куриця, ну, як бачите, ніхто ще не отравився. Настільки куриця голодна, щоб вона прям його там Це надо її прямо глотати, глотати глотати той пісок, те все, щоб вона його наїлася. Вона там десь крюкне, вдихне, нормально, нічого страшного. Це не отрава. Ну, можете, якщо ви боїтеся на це час не різати курицю на протяжені 7-10 днів або не брати там яйцо на протяжені 3-5 днів, якщо так дивитесь. Скільки Пудрі як От, Оцей Оця е, коробочка така. Да? От, я не пам'ятаю скільки вона, по-моєму, 60 грам. Треба буде точно передивитися, От, е, продається вона. Її можна на два відра, тобто половину на відро всього заміса. Е, можна колпачок, якщо на постій, це у вас основі колпачок. Оця кришечка синенька, ну, хай, грубо говоря, столова ложка на відро води. І постійно додаєте, і вони купаються, той, як чоловік. Він постійно ходить в душ, купається, чистенький, все на ньому ніякої чесотки не може бути, ніякої зарази, нічого воно не цепляється. Головне, не нервнічте, тому що буде псоріаз. Не нервнічте, нічого не зміниш, а нерви, болячки собі тільки не береся. сахарний діабет, все воно береться від нервів. Вот. От, ну, отак. Значить, ще якісь Ну, То, що було, я вам Вот. Ну, то, що е даже по цих досках пахне, от я сидю, навіть, дым на мене йде. Ну, от він просто пахне. Да, це, мабуть, всього, що дає аберкоса, Тому що в вишні з черешньою такого аромату не було. скоріше всього, дає. Плюс там ще коріння були, а може навіть і чорна смородина. Да? Чорна смородина має свій такий аромат. <кхм> ну, в общем, казирно це все пахне. І, як как би бы казати, вернувся в прошлое. Да? Ну може, це буде вже у нас теж таке скоро, настояще. Газ отключать світ вирублять. От може і не зря я оті ці доски собираю, складаю. Може, будемо зимою. Ну, топить, звісно, ні. Топити немає, плитки немає. Я плитки всі витащила. Нема. В мене. У мене мене було дві плитки діда, в домі. Ну, от бачите, як вошло це все. Отоплення. Зачем нам плитки? Повикидали. От. І все на водяному отопленні. Так. Ну, отоплення на газу в мене. Так що такі діла. Ну, якщо це вам була інформація полезна і ви хочете її оставити в нападні, щоб потім не передивлятися, ну, можете поставити пальчик вверх, і йде у вас в плейлістше відео. Так і я дію. От якесь відео подивилась, воно мені понравилось, поки нема коли передивитися. Я там спішу по роботі. От, раз, нажала, подив... потім є час, время, я зайшла в свій плейліст, понравився відео, і я вже можу передивитися ці відео. Які вони мене може інформації заінтересували. Вот. Ну, і якщо ви состоїте в птицеводчих групах, може по растінню, може ще якісь групи, у вас лічні групи є, можете зробити репост там у Фейсбуці, в групах Фейсбука, однокласниках і так де є. Можете, як рекомендації, я на своєму першому YouTube-каналі Хитручкин двор давала такі як ідеї, як я живу, як я виращую птицю і так далі, в якому в состоянні. На втором Ютуб-каналі хитру кіря жизнь, де щас ви дивитесь це відео, я давала теж які дії. Ну і з тим, що у нас бахкають тут поблизості, не знаю чи ми тут останемося в состоянні такого, як ми були до 2022 року. Я зараз даю трошки такі свої, як совєти, свої ідеї, е, ну, на прикладі свого господарства, свого саду, своєї роботи. Ви не просто со слов. Є блогери, які прочитали, подивилися, а більшість часу такі блогери є. У мене подивилися інформацію, несущу від е, оленілов. Вони не розуміють технології приготування в ялені і роблять перепіла, от як тараньку. Вони її сушать два дні і говорять вялений перепіл. Сировялений перепіл. Ребята, сировялений перепіл робиться чуть більше трьох тижнів, але не за двоє суток. І якщо солений, ви просто засолили білок, і з тебе солений білок зжатий, він, і все. Він, і потім кажуть, а воно невкусно. Звісно, невкусно, як ви не робили перший маринад, не робили другий маринад, не производили в'ялення. От як... Вам всім многим знайомим вяльона риба і таранька, да? Ну, Тараньку поїв, потім після тараньки губи заворачуються від солі. А в'яльону і наслаждаєшся може, там, з огурцом, з помідором, фруктами. Ой, з з фруктами, з фруктами з от, І от, Зовсім інші вкуси. Якщо ви не їли перепіла в'яльоного, то і навіть соленого, як вяльону, а вони його солять. От така сама і ситуація. І вот. плюс цикл роботи цей компост, навоз це те ж саме удобряється наш участок. З участка обильно хороший ми беремо урожай, але там потрібно трудиться. От я вчора картошку викопала, почистила. Я вам да, буду показувати свої руки, а то ви думаєте, що Лена взагалі нічого не робить. Руки в неї такі красивенькі. А вчора картошку. В общем, Ольга була зайнята, сын, в нього робота і картошку пришлось чистити мені. Рукавиці я не одівала. Вот, і по-бистрому почистила картошку. І на що мої рученята, похожі гляньте? У вас така сама ситуація. Якщо картошку чистите, оцей вот яд. Хоча зараз дрова рубала, я оділа перчатки. Ой. Так що такі вот у нас дела. Сьогодні вже 20 е июля. Значить, що у нас март, апрель, май, июнь, июль. Вот. Через два дня буде 5 місяців. 5 місяців сумасшедшої жизни. Ну, если це слажится коси з там, подорожанням овощей, ну, подорожанням вообще в жизни, щоб ви там з чимось не коснулася. А тут же така психика. Срабатує, що, во-первых, подорожання, во-вторых, дефицит, в третье, все стягивается з твоєю работой, дефицит сырья для твоєї роботи. А у нас не тільки птиця у нас задействовано ще два види деятельності. Чим займається дочка і чим займається син. Вот. у мене, конечно, теж стартові корма. Стартові корма це теж можна будет оказаться психом. Тому що є стартовий корм, а ти можеш його, а ми так і зробили, не було того, що нам треба, купили другий і ми положили просто три партії пірепілов, фіталізацію на сроках після 10 днів і далі. Ну, такі можна я говорю, оказатися психом 100%. Ну нічого, це як говориться мій опит. Ніхто мені ніде не підскажений. Він стоїть денег, колосальних денег, стоє опыт. І з практики того, що за Зачем, Лена, тобі генератор? Зачем Лена, тобі генератор і так далі, то є сьоє. Положили дуже багато птиць. Інкубація була одна інкубація, це стоїмость уже одного генератора. Так що сюди ділимо виводи. Все, ребята, всего вам доброго. Пишите комментарии. Обращайте на данный момент на свою птицу, на своих курей. Если у вас перепила, там если перепила, кинула по них моль, там можно це побороть. Если у вас не деревянные клетки, а железні, Это все решаемо, но там уже технология совсем друга. Всего вам доброго, всего хорошего и і... Хорошої погоди і чистого вам неба. Ні, не, чисто не треба, бо буде жарко. Ось такого, щоб з хмарками з переменною облачностью. Всього доброго, всім пока. Спасибо тим, хто додивився відео до кінця. Всім пока!